На залізничну станцію Краснодон Луганської області з Росії прибули 20 вагонів з боєприпасами. Такі дані розвідки навів спікер АТО Андрій Лисенко. Терористи не припиняють обстрілювати сили антитерористичної операції. За минулу добу поранено 4 бійців. На Донецькому напрямку вночі бойовики вели вогонь зі 120-мм мінометів в районі шахти Дутовка і селища Піски. Також під обстріл ворожих гранатометів та стрілецької зброї потрапило опитне. На Артемівському напрямку терористи атакували селище Майорське. Поблизу Маріуполя вже декілька тижнів поспіль ворог не припиняє вогневий натиск на селище Широкіно. Цієї ночі майже з опівночі і до 4:20 по населеному пункту били 120-мм міномети. Також слід відзначити певну активізацію повітряної розвідки ворога. За минулу добу наші сили протиповітряної оборони виявили 7 таких літальних апаратів, 5 з яких проводили аеророзвідку в районі Маріуполя. Активність бойовиків у цьому районі привернула увагу спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Зокрема, у звіті місії сказано, що спостерігачі зафіксували вибух мін 82-мм мінометів над позиціями наших воїнів неподалік селища Бордянського, що поруч з селищем Широкіним.